П'ять іракських бойовиків загинули в результаті авіаудару з боку США, який був викликаний їхнім наміром запустити снаряди по американських силах. Інформація про це надійшла від агентства Reuters, яке посилається на три джерела в іракських службах безпеки. За словами військового чиновника США, це був удар самооборони проти безпосередньої загрози, спрямований на місце розташування безпілотників поблизу Кіркука у неділю в день. У заяві ісламського опору в Іраку, що є головною групою, представляючи кілька іракських збройних угруповань з тісними зв'язками з Тегераном, йдеться про загибель п'ятьох її членів. Це угруповання прийняло відповідальність за кілька нападів на війська США протягом минулої неділі. Також у неділю Представник американських військових повідомив, що американські та міжнародні сили були обстріляні ракетами в зоні висадки Румалін на північному сході Сирії, але інфраструктура не зазнала втрат чи пошкоджень. Іракські збройні угруповання стверджують, що з 17 жовтня було понад 70 подібних нападів на американські війська внаслідок того, що Вашингтон підтримує Ізраїль.